Павло Шеремет був людиною вчинку і несподіваного вчинку. Це виявлялося в його роботі на радіостанції «Вісті», зокрема, де щоранку, майже щоранку він починав свої програми з вигуку «Я приветствую вас, братья, в Києві, Харкові і Дніпропетровське!» А моя програма музична якраз закінчувалася перед тим, як він починав свою програму, я частенько його дражнив. Кажучи, він там незабаром, верніше, вже з'явився Павло Шеремет, і незабаром він привітає своїх братів і сестер. І далі, звісно, так, як у нього, у мене кричати не виходило, гарчати так не виходило. А він підхоплював цей жарт, і я, до речі, коли він з'являвся, майже завжди ставив білоруську якусь пісню. Або «Ультравожик», або «Нове небо», або «НРМ». Ну, багато є гарної білоруської музики. І він дражнився у відповідь. От одного разу не встиг я фактично вийти із студії, а він починав якусь чергову розмову з українцями на наболілі для нас теми. Він каже, а от там, до речі, ходить Андрій Куликов. Зараз ми його до студії закличемо. І закликав, затягнув мене до студії, затягнув тодішню редакторку радіо «Вісті» Юлію Литвиненко. І почав, незважаючи на те, що мені, наприклад, треба було кудись іти, та й Юлія не зовсім була готова до ефіру, почав з нами розмовляти. Це був Павло насправді. І мені здається, що саме в цьому вмінні відчувати момент не кон'юнктурно, а якраз вміння відчувати, що кращого він може в цей момент зробити для слухачів у даному разі. Це була його метода роботи. Я не казатиму там ні про які героїчні вчинки, свідком яких я не був. Для мене він розкривався в роботі, як людина, яку я полюбляв бачити по телевізору, як людина, яку я полюбляв слухати на радіо, як людина, яка докладала зусиль до згуртування української журналістської спільноти, до навчання, скажімо так, не таких досвідчених, як він, журналістів.